Підприємці з берегомета не хочуть, щоб активісти самотужки контролювали вивіз лісу і просять їм не заважати. Українських науковців вражає не лише краса Чернівецького національного університету, а й дослідження вишу. Чернівецькі дітлахи одягнули каски і гасили уявну пожежу. Рятувальники спостерігали. Ви дивитесь новини міста за середу, 6 травня. У студії працює Марина Скінтея. Вітаю. 5 травня в Авдіївці на Фугасі підірвалися бійці 95-ї бригади. Двоє українських військовослужбовців загинули, ще четверо поранені. Окрім цього, при службі голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації повідомили, що 5 травня після обіду на околиці Кримського підірвався український військовий. 24-річний боєць зачепив встановлену бойовиками розтяжку з гранатою, отримав поранення. Як повідомив Рідківський сільський голова Василь Корнецький, один із загиблих солдатів, житель села Рідківці Новоселицького району Василь Миколаєвич Михайлович. 1968 року народження. Вижницькі підприємці проти громадських активістів. Віднедавна Козацька обласна варта перевіряє машини, які перевозять деревину. Та жителі берегомета обурюються, мовляв, на яких підставах. Аргументи сторін слухав Павло Монахов. Причиною цього зібрання став інцидент у долішньому шепоті, коли активісти не знайшли спільної мови з підприємцями під час чергової перевірки авто з лісоматеріалами. Бізнесмени не розуміють, на яких підставах діють представники Козацької обласної варти. Якщо ви з працівником міліції зупинили, перевірили, ми нічого абсолютно ніякого права взагалі навіть вам слова не скажемо. Будь ласка, перевіряйте. Тільки з працівником відповідних органів. Які питання? А ви зупиняєте самі? Коли є майстри, толкові люди, вони всю життя відправляють ліс. А вже приходить, він взагалі того не розуміє нічого. Давайте не тормозити розвитку підприємницької діяльності. Давайте якось діяти спільно. Спільно з тим, щоб ми були забезпечені сировиною, давали робочі місця, давали все. За словами активіста Юрія Ковальця, його громадське формування діє відповідно до чинного законодавства. Зокрема, постанови Кабміну номер 1147 про прикордон на режим від 1998 року, у якій зазначено, що в межах контрольованого району здійснюється патрулювання і рейди з правоохоронними структурами, представниками Державної прикордонної служби, а в селищах, тобто в самих селах, самостійно. Втім, не так зупинка авто, як саме вимога показати документи, обурює підприємців. Зупинив машину, будь ласка, документи на ліс, пред'явив, водій пред'явив. Дай, будь ласка, покаже свідчення водія. Ну, то чекайте. Та прикордонники наголошують, разом з ними і правоохоронцями активісти мають право не лише вимагати посвідки, але й перевіряти номери агрегатів автомобіля. Водій повинен зупинити транспортний засіб у місті, на яке йому було вказано, то дотримуючись правил зупинки, також подати для перевірки документи, що посвідчують в особу водія, це я вам на запитання відповідаю, і пасажирів та реєстраційний документ на транспортний засіб. Відповідні угоди з прикордонниками і правоохоронцями щодо такого патрулювання активісти Козацької обласної варти вже уклали. Є підписане начальником ВВС доручення про проведення спільних заходів з громадських формувань, громадської організації. Та попри законність таких дій з боку активістів, берегомецькі підприємці обурюються. Їм такі перевірки заважають. У нас все прозоро. Не намагайтеся нав'язати нам свої думки і шукати гузов у тому, де його нема. Якщо є порушення, зловили, у мене знайшли в лісництві самовільні рубки, будь ласка, згідно чинного законодавства, документуйте, давайте в суд, які питання. Та Юрій Ковалець запевняє, контролювати діяльність місцевих підприємців активісти на меті не мають. У представників громадського формування є чимало запитань до державних органів лісового господарства. Мова йде за те, за що ми повинні спільно з вами боротися. Це за незаконний вирубку лісу, за незаконну діяльність в лісовій сфері, зловживання, корупцію. Тому невдовзі в берегометі з'являться блокпости, на яких вивезення буковинського лісу правоохоронці контролюватимуть спільно з активістами. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Українські науковці співпрацюють, і для цього у них немає вихідних. До нашого міста приїхали представники Житомирського національного агроекологічного університету, аби обмінятися досвідом з чернівецькими колегами, а також надихнутися красою колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації. Подробиці у сюжеті Юлії Задорожняк. Аграрний досвід для Буковини неабияк цінний, бо наш край унікальний. Він як модель цілої України, каже ректор ЧНУ Степан Мельничук. На Буковині є і гори, і ліси, і степ, і лісостеп, так само, як по Україні. І тому у нас дуже багато завдань, зв'язаних саме з цими питаннями. Для вирішення цих завдань необхідно запозичувати досвід колег, впевнені чернівецькі науковці. Зараз в умовах і реформування вищої освіти в Україні, і в умовах запровадження нових навчальних планів, і в умовах того, що наука дуже швидко і розвивається, і змінюється підходи. Ці зустрічі, безумовно, є цікавими. Тому й зустрілися з представниками Житомирського національного агроекологічного університету Олександром Опаловим та Олегом Скиданом. Обговорювали серед іншого дослідження і практику бджільництва, бо Житомирський виш у цій сфері дуже сильний. У нас може більш глибоко заходять там в наукові аспекти цієї теми, у них практичні, технологічні. Було б добре це детальніше познайомитися і з'ясувати, де хто кому може бути корисний. Для житомирських колег досвід ЧНУ теж особливо цінний, адже чернівецький виш входить у п'ятірку кращих українських університетів. Це досягнуто в основному дякуючи інженерним спеціальностям, зокрема оптикам, фізикам. Ну, і в тому числі біологам, молекулярним генетикам. А в топ-100 входять три чернівецькі учених, один з яких у першій десятці. Популярність ЧНУ впливає і на потоки абітурієнтів, для яких навчатись тут престижно і поважно. Але сам ректор радить майбутнім студентам керуватися покликом власної душі. Йти тільки на те, що тобі подобається, що ти любиш. Якщо цього року не вийшло, йди на другий рік. Не йди там, де є вільне місце, а йди там, що ти хочеш, бо потім буде гірке розчарування. Радить, бо так вчинив сам. Моя молодість прийшлася на той час, коли появилися перші космічні польоти, політ Гагаріна. Тоді були атомні електростанції, запускалися, тоді атомні криголами йшли в моду, і фізика була на передньому краї. Так і став фізиком з покоління науковців, які розбудовували країну. Тепер ця місія на плечах сучасних науковців. А колеги з Житомира продовжують свій шлях, уже натхнені чернівцями. На територію університету заходиш, вона одразу відчуваєш цю всю монументальність, історичність і вагомість університету. І, звичайно, що воно якби надихає і таки створює піднесений настрій і бажання щось робити. Дуже приємно те, що колеги наші знайшли час і можливість у вихідний день. Я хочу подякувати. Да, дійсно, що ректор знайшов час зустрітися з нами. Ми обговорили деякі загальні питання. Ну, думаю, в подальшому будемо поглиблювати нашу співпрацю. Науковці будуть продовжувати співпрацю і далі, розробляючи свої дослідження на користь України. Юлія Здорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Нові металеві 5 гривень уже в обігу. До 9 травня Національний банк України випустив пам'ятну монету 70 років перемоги. Її діаметр 35 міліметрів, а важить вона трохи більше 31 граму. Нова п'ятірка виготовлена зі спеціального сплаву – нейзильберу. На її аверсі зображено гілку калини, на якій сидить птах і номінал. А на зворотному боці – солдатську каску, квіти маку червоного кольору і роки Другої світової війни. Внесок українського народу і саме України в перемогу над нацизмом в Європі, звичайно, дуже великий. І тому присвячена цій даті монета. Це є дійсний платіжний засіб до всіх видів платежів, як в торгівлі, в побуті, всіх. Але вони приймаються тільки за номінальною вартістю. За словами банкірів, напередодні введення в обіг пам'ятної монети місцеві нумізмати і колекціонери для її придбання займали черги з третьої ночі. Хоча й додають, в цьому немає потреби, адже поки нові монети є у вільному продажу. Придбати металеву п'ятірку можна за 29 гривень, а випустили її тиражем 35 тисяч екземплярів. Загалом український Нацбанк виготовив до 20 різних серій колекційних монет. Далі про те, як артисти Чернівецької обласної філармонії розпочали мистецький марафон «Служу народу України» та про те, як у Чернівцях навчали виготовляти червоний мак пам'яті. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту «Промінь.CV.UA».
Незважаючи на мінські домовленості, наші позиції українських військовиків у зоні АТО вкотре були обстріляні із заборонених видів озброєння – мінометів і танків. На Маріупольському напрямку єдиною точкою зіткнення залишається село Широкине. Противник активно застосовує широкий спектр озброєнь, зокрема 152-мм гармати. На Донецькому напрямку найбільш напруженою обстановка залишається в районі Донецького аеропорту. Обстріли наших позицій поблизу Авдіївки, Пісків та Опитного тривають безперервно. Противник веде надзвичайно щільний вогонь з важкого озброєння, зокрема з великокаліберних гармат, мінометів. Також працюють ворожі снайпери. Не припиняються зіткнення і в передмістях Горлівки. Перш за все, поблизу Майорська. Там було зафіксовано розриви понад 20 мін, випущених бойовиками. На Луганському напрямку відбувається серія перестрілок зі стрілецької зброї, насамперед в районах населених пунктів Золоте, Сокільники та Трьохізбинка. Це в районі Бахмутської траси та селище міського типу Станиця Луганська. За минулу добу внаслідок бойових дій 5 українських військовослужбовців загинули, 12 було поранено. Найбільш важкі втрати вчора сили АТО понесли в районі Авдіївки. БТР Збройних сил підірвався на ворожому фугасі. В уряді розповіли про окремі деталі майбутньої пенсійної реформи. Посадовці кажуть, що накопичувальна система почне працювати через 2 роки. 2017 року вона стане обов'язковою для громадян молодших за 35 років. На першому етапі реформа торкнеться 6 мільйонів українців. Щомісяця на їхній особистий пенсійний рахунок буде надходити певна сума. Спершу вона становитиме 2% від зарплати. Далі щороку процент зростатиме, аж поки не сягне 7% у 2022 році. При цьому загальна сума соціальних відрахувань від працівника і роботодавця не зміниться, її просто розподілять на різні рахунки. Адже реформа передбачає і утримання пенсіонерів за традиційною солідарною системою. Усі накопичені пенсійні активи, які будуть на персональному рахунку людини, що помре до того, як зможе ними скористатися, будуть успадковуватися, розповів голова правління Пенсійного фонду України Олексій Зарудний. Податок на імпорт ліків та медичних виробів скасовано. Відповідний закон підписав президент Петро Порошенко. Тож тепер митний податковий збір замовники імпортних ліків платити не будуть. А це означає, що і самі ліки незабаром трохи здешевшають. Нагадаємо, раніше Верховна Рада ввела податок на імпорт ліків у розмірі 7%. Напередодні Порошенко також підписав закон, який надає право здійснювати державні закупівлі ліків за участю міжнародних організацій, зокрема Всесвітньої організації охорони здоров'я та дитячого фонду. Посилаючись на міжнародний досвід, президент запевнив, що запровадження такої процедури дасть можливість зекономити лише на закупівлях ліків до 40%. Зазвичай їхній розклад передбачає заняття з вихователями, ігра на свіжому повітрі і солодкий сон. Та сьогодні вони відчули себе наче у пригодницькому фільмі. Вихованці дитсадка номер 17 одягнули каски, взяли в руки пожежний ствол і гайда гасити загоряння посеред дитячого майданчика. Про боротьбу з уявним вогнем і те, що робити при виникненні справжнього, малюкам розповіли чернівецькі рятувальники. Номер цієї служби знають усі, а от про те, як діяти у разі пожежі, що слід робити першочергово, а чого не варто, вихователі і вихованці дитячої установи почули від фахівців у ДСНС. Чим можна загасити пожежу в лісі? Водою. А якщо нема води, ви в лісі? Піском, земля є, правильно? Можна взяти і прикрити все. Розповіли дітям і про те, як діяти у разі виявлення підозрілих предметів. Та найбільше малечу хвилювало питання. Є, ось ця. Після завершення лекції діти вишукувалися біля садочка, взялися за руки і пішли її роздивлятися. Найбільше захоплення в дітей викликав пожежний ствол. Побачивши, як цим обладнанням користуються дорослі, діти й самі захотіли спробувати. Струмінь води, який подається через нього, становить від 3 до 7 літрів на секунду. Шестирічний Артем від таких технологій у захваті. Свої сили у гасінні уявної пожежі спробували як хлопчики, так і дівчатка. Всі будемо пожежниками, да, якщо вода йде? Ага, да. Рятувальники розповіли, за допомогою перемикачів можна регулювати не лише силу струменя. Оця штука регулює качество води. Чим більший напор і менше, тобто більше подачі і менше. А це регулює, розбризгує і компактну струю робить. Вдосталь поливши дитячий майданчик водою, малеча прийшла до іншого інструмента пожежників, схожого. За допомогою таких гідравлічних розтискачів можна різати метал. Цей інструмент рятувальники використовують для звільнення людей із машин, які потрапили в ДТП. Раз, два, оп, і все. А ще які цінні ці ножиці?
4-річний Максим пробує зігнути залізну трубу, яку щойно так легко розрізали ножицями. Що, не виходить? Далі ж діти приміряли справжню каску рятувальника. Її призначення зрозуміло без зайвих пояснень. Щоб вогонь не попадав в очі, всілякі ігри. Гази, повітря. Я хочу за олюм. Сказано, зроблено. У цей день діти змогли посидіти і у машині рятувальників. Даша розповідає, справжньої пожежі ще не бачила, але знає точно. Головне – не панікувати. Охочих побачити рятувальну машину зсередини було чимало. Можете сказати, так зробити, так? Біп-біп? Ні. І дійсно, навіщо казати, коли можна зробити? Хтось хоче бути рятувальником, а хтось – ботаніком. Та головне, що ці діти вживу побачили, про що раніше могли лише чути. Вони прийдуть сьогодні додому, і бабусі, і дідусеві, і мамі, і татові, вони всім розкажуть, як можна, що можна. Менших будуть вчити, точно. І старших теж будуть слухати і поправляти, то правильно, то неправильно. Необхідні знання отримав і персонал дитсадка. Як треба правильно користуватися вогнем, чи можна, чи не можна користуватися, як правильно діяти у разі евакуації, які їхні мають бути першочергові дії, так як діток, і так само як вихователі. Наразі в Україні триває місячник охорони праці. До 14 травня подібні заходи відбуватимуться в усіх навчальних закладах від дитсадків до університетів. Павло Монахов, Андрій Дорецюк, Чернівецький промінь. Музика українського патріотизму. Відомі артисти Чернівецької обласної філармонії розпочали мистецький марафон «Служу народу України». На меті буковинських співаків та акторів виступити у кожному відділі прикордонної служби нашого краю. Днями концерт відбувся на заставі Мамалига, що у Новоселицькому районі. У нашій державі триває війна, яка безжально забрала тисячі людських життів. Українці, за словами експертів, розділилися майже навпіл у питанні військового конфлікту на Донбасі. Наразі сотні буковинських військовослужбовців перебувають в зоні АТО. А для тих, хто вже повернувся на батьківщину або ж перебуває на ротації, відомі артисти нашого краю організували мистецький марафон, оскільки пісня нині виконує дипломатичну місію. Треба підтримати дух. Дух патріотизму, перш за все, серед молоді. Прикордонники наші гуртують таке родинне коло не тільки дітей, юнацтво наше, а й акторів. І, направду, ми відчуваємо біля них спокійно себе. Будь-як говорити, будь-як співати зараз не можна. За словом, за піснею зараз велика-велика місія. Тому нічого в порожнє не можна пускати. Для відомих буковинських артистів ось така аудиторія дуже звична. Кажуть, що не так давно повернулися з Луганської області, де виступали для місцевого населення. А тут, у рідному краї, атмосфера особлива. Бо коли звучать нотки знайомої пісні, люди підспівують та, звичайно, підтанцьовують. І неважливо, це румуни, українці або ж молдавани. Звертатися до ритмів наших краян допомагають цимбали Івана Кавацюка. Підтримати військовослужбовців та тих, хто оберігає кордони нашої держави, хто воює з сепаратистами за цільність України – мета цього марафону. Адже у цей нелегкий час все повинно бути направлено лише на перемогу. Кожна пісня – це наша гордість за країну. Ну і наша радість, що ми маємо Україну, що ми живемо на Україні. Тому те сприйняття, яке було сьогодні артистів, це найкраща оцінка цьому марафону. До цього марафону долучилися і самі прикордонники. Вони навіть відновили гурт «Кордон», який був створений ще у 1995 році, але з часом призабутий. У ньому здебільшого виступали струковики, які з концертами їздили по всіх заставах Буковини. Іван Луків є одним із учасників тодішнього гурту. І саме він виконує гімн Чернівецького прикордонного загону. Стоїть Чернівецький загін на віки, зірцем на державні кордоні. Репертуар гурту «Кордон» патріотичний. Він популяризує службу військовослужбовців, а також підтримує бойовий дух прикордонників. Це є популяризація прикордонної пісні. Ми переважно співали прикордонні пісні, ну і не тільки. З гуртом «Кордон» ми їздили по всіх заставах тоді ще були. Само собою піднімає бойовий дух наших прикордонників. Окрім військовослужбовців відділу прикордонної служби Мамалига, послухати виступи буковинських артистів прийшло місцеве населення, а також учні шкіл Новоселицького району, які більшість співаків на власні очі побачили вперше. Дует писанка ми бачили лише по телевізору. Так, майже кожного року, ну два рази на рік так, тут збираються, роблять концерти, навіть я тут співала колись. Патріотичні концерти буковинських співаків відбудуться у всіх відділах прикордонної служби Чернівецької області. Також планують заспівати і на Франківщині. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Ні георгіївській стрічці, так червоному маку пам'яті. Майстер-клас виготовлення цієї квітки як прикраси для одягу провели у Чернівцях. Вчився робити декоративний мак і мій колега Олександр Докіїн. Про простий спосіб виготовлення прикраси маку пам'яті нам розповіла майстриня Аня, переселенка зі Слов'янська. Для початку потрібно вирізати картонну форму пелюстки. Далі взяти червону тканину, по формі обвести, вирізати 4 пелюстки. Потім за допомогою клею з'єднати. Далі по центру прикріпити чорний плід, зроблений з ниток, а на нього зеленого або білого гудзика. А що означає червоний мак, розповіла інша досвідчена майстриня Наталя Бойчук. Взагалі то це дівоча краса, яка швидко дуже минає. А на сьогоднішній день це ще пам'ять про загиблих. Тому що поле після війни нічим не засівається і виростають маки. І хоча усі охочі могли долучитися до акції з вироблення декоративних маків, основними учасниками майстер-класу були чернівецькі студенти. Ми долучилися до цієї акції, тому що вважаємо, що це, по-перше, дуже корисно для нас навчитися виробляти мак, тому що мак – це ж все-таки наша національна квітка. Маки, зроблені студентами, передадуть воїнам АТО, аби підняти їхній бойовий дух та привітати з 70-ю річницею перемоги над нацизмом. Організаторка акції розповіла про свого батька, який воював і який досі живий, та про роль України у Другій світовій війні. Він воював, де було різні народи, але він сказав, що українців там було дуже багато. Він каже, що роль України була дуже великою у цій війні. Він вірить, що Україна і зараз переможе. Незаперечним історичним фактом є те, що українці зробили неоцінений внесок у боротьбі проти нацизму. На честь цього президент Петро Порошенко прийняв указ і запровадив День пам'яті та примирення, який відзначатимуть 8 травня. А квітка червоного маку пам'яті використовуватиметься цьогоріч з гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо» як знак пам'яті жертв Другої світової війни. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь. 6 травня православні християни відзначають День святого великомученика Георгія або ж Юрія. Його віра була непохитною, святий здійснив багато чудес та навернув у християнську віру тисячі людей. На Буковині найбільше вірян у цей день приходить до монастиря Гореча, який серед людей називають іменем Юрія. Побувала у храмі наша знімальна група. У християнському світі дуже поважають святого великомученика Георгія Юрія і віддають йому шану 6 травня, у день, коли він був страчений. Священники радять наполегливо молитися святому, і той обов'язково здійснить задумане. Щоб ви не попросили будь-якого якого святого і великомученика, будьте певними, що ви отримаєте, якщо це корисно для вас. І якщо ви не отримаєте сьогодні, то настирливо просіть і завтра отримайте. Буковинці діляться чисельними історіями про те, як святий здійснив чимало їхніх бажань. Найбільше у цей святковий день відвідують віряни чоловічий монастир Гореча, що на східній околиці Чернівців у районі кемпінгу. Найстаріший мурований храм міста освячений на честь Різдва Пресвятої Богородиці, хоча у народі спокон віку його називали на честь святого Юрія. У храмі зберігаються мощі великомученика, а у його свято для вірян відкривають келію храму, куди кожен піднімається та просить про найнеобхідніше. Про дітей, про батьків, про мир. Тепер просимо, би Путін забрався геть з України, аб ми жили спокійно, щасливо і молилися Богу. Здоров'я мами, татові, сестрі, сім'ї. Мир в Україні. Щоб нам дав щастя, здоров'я, Боже благословіння. Святий Юрій обов'язково здійснить бажання кожного, запевняє настоятель храму архімандрит Веніамін. Прихожани часто розповідають священнику, як великомученик почув їхні молитви. Бабуся з двома палицями, каже, мені ще заповідала моя бабуся, а каже, донько, аби ти собі запам'ятала, у цей Юрійський день, де б ти не була, що б ти не робила, пам'ятай, ти мусиш бути там на Гречі. Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь. Різнобарвні квіти, зелені дерева в парках та скверах і чернівецька архітектура в променях сонця. Таке бачення весни у буковинського фотографа Степана Карачка. Майстер представив свою персональну виставку. Степан Карачко займається фотографією з 1973 року. Чоловік каже, навіть і зараз не вважає себе професійним фотографом. Персональну виставку описує як хобі. На ній представив свої роботи за останній рік. Це портрети, це природа, це архітектура міста. Ми сьогодні надто заклопотаними цими всіми нашими бідами, негараздами. І ми чогось, на жаль, я так думаю, забуваємо подивитися на околишній світ, який він сьогодні, навіть та природа, яка вона весна, які квіти розцвітають. Це вже друга персональна виставка фотографа. З подій його прийшли привітати знайомі, колеги по роботі та друзі. Не бажаючи жодної плати за свою працю, він кожного дня прокидається для того, аби йти в похід.
для того, аби схопити момент істини, для того, аби нашу Україну побачив весь світ на його світлинах. Усього на виставці представлено 30 робіт. Переглянути їх можна впродовж місяця в Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка, що на вулиці Ольги Кобилянської. Юрій Гоманович, Максим Димко, Чернівецький промінь. А далі спортивні новини в огляді наших журналістів. Представники Чернівецької області відзначилися на відкритому ветеранському чемпіонаті України з дзюдо серед спортсменів віком від 30 років і старших, який відбувся у Дніпропетровську. Серед буковинців найкраще у своїй віковій групі виступив Юрій Ходоровський, який став срібним призером у ваговій категорії 60 кілограмів, а на бронзу збагатився Дмитро Харитон. Дмитро змагався у ваговій категорії 81 кілограм. Цьогоріч у чемпіонаті взяли участь 94 дзюдоїсти з 12 регіонів нашої держави. Відкритий старт Тож чемпіонату дозволив змагатися у Дніпропетровську представникам російського міста Єкатеринбург. У четвертому турі чемпіонату Білорусі команда досвідченого футболіста Руслана Гончака «Нафтан Новополоцьк» зіграла на виїзді у нічю 1-1 з колективом «Белшина Бобруйськ». Перший гол у зустрічі забив український легіонер «Белшини» Олег Карамушка. На 51-й хвилині гри рахунок зрівняв футболіст «Нафтану» Вадим Демидович. Руслан Гончак провів увесь матч. У чемпіонаті Білорусі «Нафтан» посідає п'яте місце. Наступний матч команда Руслана Гончака зіграє вдома 10 травня. Суперник команда «Динамо Брест». У Новій Каховці відбувся чемпіонат України зі стрільби з лука серед спортивних шкіл, шкіл вищої спортивної майстерності та училищ Олімпійського резерву. У змаганнях серед жінок срібною призеркою стала буковинка Лідія Січенікова. У фіналі вихованка Олега Осипенка програла господарці змагань Анастасії Павловій 2-6. У командних змаганнях серед жінок кращими стали буковинки Тетяна Дорохова, Лідія Січенікова та Вікторія Олексюк, які представляли команду ШВСМ-1 Чернівці. У фінальній зустрічі наші землячки здолали опір ШВСМ-1 Львів 6-0. У міксі чернівецька команда у складі Лідії Січенікової та Ігоря Омельченка посіла друге місце. Поки це всі новини середи, зараз коротко про найголовніше. Підприємці з берегомета не хочуть, щоб активісти самотужки контролювали вивіз лісу і просять їм не заважати. Українських науковців вражає не лише краса Чернівецького національного університету, а й дослідження вишу. Чернівецькі дітлахи одягнули каски і гасили уявну пожежу. Рятувальники спостерігали. Побачимось вже за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Гостем студії буде журналіст проєкту «Золотий батон» Василь Кручан. Дочекайтеся.